дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і до подій. На базі Миколаївського пансіонату для ветеранів війни і праці геріатричного профілю відбулись тактико-спеціальні навчання з особливим складом 4-ї державно-пожежно-рятувальної частини. Основною метою заходу стало підвищення рівня професійної майстерності під час гасіння пожеж на об'єктах з масовим перебуванням людей. За тактичним задумом у приміщенні актового залу на другому поверсі головного корпусу через коротке замикання електропроводки виникла пожежа. Внаслідок утворили щільне задимлення в коридорах другого поверху та приміщення горища. За легендою, на момент введення першого ствола вогнем охоплено актову залу та існує загроза життю людей, які перебувають у закладі. Проте через стан здоров'я та вік самостійно вийти на свіже повітря не можуть. Розміри умовної пожежі складали 80 метрів квадратних. Для ліквідації були залучені два відділення 4-ї державної пожежної частини, а також було залучено по підвищеному номеру виклику 1БІС та друге відділення 3-ї державної пожежно-рятувальної частини. Під час навчань було проведено розвідку пожежі, було знайдено трьох постраждалих та виведено на свіже повітря. Під час навчання перевірено дії адміністрації та обслуговуючого персоналу об'єкту, а саме своєчасність проведення оповіщення відповідних служб, вжиття першочергових заходів по гасінню умовної пожежі та евакуація людей. Навчання пройшли успішно, пожежа була ліквідована у тих розмірах, яка вона була на момент прибування чергових підрозділів. Загалом у навчаннях взяли участь 15 чоловік особового складу та задіяно 3 одиниці техніки. Із поставленими завданнями учасники навчання впорались. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Обстановка у районі проведення антитерористичної операції не зазнала суттєвих змін. Ворог і далі продовжує провокувати наших військовослужбовців. Втім, українська армія на провокації не піддається. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Російсько-окупаційні війська зменшили кількість обстрілів, проте і надалі основна активність ворога фіксується на Донецькому напрямку. Так, ввечері бойовики двічі упродовж декількох годин били з великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї по укріпленнях українських військ неподалік шахти Бутівка. А починаючи з 19-ї години і майже до опівночі, противник із різних видів гранатометів та кулеметів обстрілював оборонців Авдіївки. З цієї ж зброї окупанти вели вогонь у районі Верхньотурецького. А на Приморському напрямку проросійські найманці ввечері двічі застосовували автоматичні і протитанкові гранатомети на підступах до Водяного. Також під ворожим вогнем з великокаліберних кулеметів опинилися захисники Гнутового. На Луганському напрямку зафіксований лише один обстріл. Близько 20-ї години бойовики били з гранатомету і стрілецькою зброєю по опорних пунктах української армії біля Щастя. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 15 разів порушили режим тиші. Внаслідок бойових дій втрат серед українських військових немає. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Українських десантників готують по-новому. 199-й навчальний центр ВДВ з цього тижня перейшов на нову систему харчування. Що саме пропонують захисникам, знають наші колеги з військового телебачення. М'ясо, риба, фрукти та навіть йогурти. 199-й навчальний центр ВДВ з цього тижня перейшов на нову систему харчування. Відтепер десантники можуть обирати, що їсти. Ось один із варіантів обіду – гороховий суп, риба з картоплею, виноград і солодощі. Кому скажеш вдома, то не повірять, що тут так годують. Я, наприклад, не люблю рибу і мені це дуже імпонує, що я можу вибрати, ну, наприклад, печінку собі замість риби. Або той же самий салат. Ну, це дуже добре. У раціоні військових стало більше м'яса, на столах з'явилася гірчиця, кетчуп і приправи. Теперішній каталог харчування дозволяє там розгорнутися на 352 види продуктів. Тобто це туди включається і десерти, і фрукти свіжі, і соки різноманітні. Також багато дуже м'ясних страв. Це починається від копченості, закінчуючи куриними і індичими стравами. Раніше військовий годували на 62 гривні на день, нині майже на 90. 62 гривні входила там повністю вся ціна по себестоїмості, включаючи електроенергію і все остальне. Тепер продукти збільшені, ціна 86 гривень, це пайка, це тільки на продукти.
не включая всего этого. Соответственно, мы можем играть по каталогу продуктами, заменять продукты на фрукты или еще что-то, то, что требуется по каталогу НАТО. Уже через місяць тут планують облаштувати невелику пекарню, аби частувати військових випічкою та навіть тортами. Олександр Райковський, Олександр Візгін, Військове телебачення. Товстолоб, Білий Амур, Короб, річка Південний Буг поповнилась новими водними жителями, які місце обрали для зариблення. Та скільки мальків вдалось транспортувати – далі у сюжеті. Мальків вирощували протягом 4 місяців у водоймищі поблизу села Троїцьке. Вигодовували переважно зерновими відходами. Аби зібрати мальків докупи, рибоводи використовували невід. Риба завантажували спеціальні корзини, аби зважити та вирахувати кількість особин. На даному етапі у нас вже около 2,5 тонн риби. Близько 2,5. Підрахуємо в кінці. Зібраних мальків вантажать у машину. Там є 5 спеціальних контейнерів, наповнених водою. До них підключені кисневі балони, тому при перевезенні мальки не постраждають. Для зариблення обрали річку Південний Буг. Миколаївський спеціаліст з іхтіології Олексій Турубара розповідає, ця водойма має сприятливі умови для розвитку мальків. Там є чим поживитися. Окрім цього, зариблення покращує екологію. Ми зсіляємо спеціально риб біомеліорантів та столоба з білим амуром, для того, який питається водорослями і камишом, для того, щоб почистити річку. А карпові види в даному випадку йдуть как бы для любителя, щоб вони могли посидіти з удочкою. Процес зариблення відбувався за сприяння товариства мисливців та рибалок у Миколаївській області. Витратили на це близько 20 тисяч гривень. Олександр Стасенко наголошує, прагнуть, аби спортивне та аматорське рибальство розвивалось у всій області. Наші Миколаївці славиться 7-8 водойомів, які у нас є, лимани і ріки. На них ми просто привикли з дитинства. Хочемо, щоб риба залишилася і для дітей, і для внуків. Для цього ми цим займаємося. Тонну мальків випустили в воду за допомогою спеціального рукава. Для адаптації у новому середовищі їм потрібно усього 2 дні. Ось мальки і отримали нову домівку. Зараз їх вага сягає не більше 30 грам. Згодом вони підростуть і зможуть ощасливити будь-якого рибалку. Начальник управління Державного рибного господарства Миколаївській області тішиться результатом. Зізнається, до кінця року маючи багато планів стосовно зариблення. В минулому році було зариблення всього лише Южного Буга 115 кілограмами личинки ліща. В позапрошлому році це було 2,2 тонни. Сьогодні ми вже випустили тонну і плануємо в общому кількості зарибити Миколаївську область в об'ємі 82 тонн. Протягом 2 днів за мальками спостерігатиме рибоохоронний патруль. Проводитимуть профілактично-роз'яснювальні роботи серед рибалок, аби не нашкодили малькам. Та слідкуватимуть, щоб виловом ніхто не займався. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Безкоштовні лікувальні кінні прогулянки для дітей з інвалідністю організували миколаївські волонтери та члени дитячого кіноспортивного клубу. Що таке іпотерапія та як з нею займаються, дізнавались наші журналісти. Миколі 16 років. Від народження має ДЦП. 2 місяці тому він вперше сів на коня. Якщо раніше хлопчина ледве підіймався у сідло, то зараз вже тримається як впевнений наїзник та встиг полюбити прогулянки. Ну, не оба другим кажется. Ну, побольше кажется, чем есть. Сейчас нравится кататься. Раньше я боялся залезть даже. Сейчас уже не боюсь почти. Мати Миколи Наталя постійно підтримує сина у його боротьбі з дитячим церебральним паралічем. Саме вона стала його першим незмінним компаньйоном на кінних прогулянках. Жінка запевняє, іпотерапія дійсно допомагає та змінює сина. З удовольствием їздить на ці прогулки. Якщо раніше приходилось його так немножечко обманним путем сюда затягивать в парк, там, обещать ему пикник после тренировки, потому что боялся, страшно было ему садиться на лошадь, и как бы не хотелось, то сейчас он уже едет с удовольствием. Мы вообще полюбили эти прогулки. Здесь, в этом парке, эти лошади настолько органично смотрятся. Шикарный парк, река, классные кони. Вообще замечательное время проводим здесь.
До іпотерапії долучають найспокійніших коней. Лікувальна прогулянка триває від 15 хвилин до півгодини, залежно від типу захворювання. Кінотерапію рекомендують застосовувати під час різних форм ДЦП, аутизму, порушень функціонування опорно-рухового апарату, неврозах та фобіях. Дітки такі приходять к нам, ми робимо прокати. Тобто лошадка допомагає розслабити мишці, допомагає для умственного розвитку хорошо. Дітки становятся більш активними, починають більше общатися. От, з животними, з людьми. Займатися іпотерапією можуть діти від 2 років. Маленьких пацієнтів катають на поні. Спеціалісти зазначають, для позитивного результату важлива регулярність, тобто необхідно відвідувати заняття хоча б один раз на тиждень. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії відбулась прем'єра вистави «Останній палко закоханий». На малій сцені 2 актори зібрали аншлаг у залі. Останню декаду перед відкриттям 91-го театрального сезону великої сцени ознаменували іронічною комедійною виставою. Це розповідь про подружжя, яке після 20 років сумісного життя хоче випробувати щось незвичне у побутових і не тільки відносинах. По мере продвижения сюжета выясняются какие-то отношения. И режиссер, и я, как художественный руководитель театра, сделали все, чтобы они, в конце концов, нашли, несмотря на какие-то оговорки по Нилу Саймону, нашли точку взаимопонимания. Ролі виконали Сергій Чверкалюк та Ірина Тубальцева. Поставив виставу режисер Сергій Павлюк. Репетиції тривали 3 тижні. Подивитися на результат сумісної праці акторів Миколаївського театру та постановника з Херсону прийшло понад 50 глядачів. Часто посещаємо. Почти всі спектаклі тут смотрели. Дуже подобається гра акторів. Взагалі, Муздрамтеатр на висоті. Тому нам дуже подобається проводити тут час і приходимо сюди, отримати удовольствие. У цій виставі зробили акцент на оздоблені сцени. Інтересна декорація, така більш точечна, немножко неприсуща для малої сцени, тому що мала сцена створює свою сценографію штрихами, а тут виписані, деталізовані окремі моменти, і це теж дуже цікаво. На нововведення відреагували і глядачі. Мені подобається в малому залі. Тут якось уютніше сидіти, ніж в головному. Відкриття 91-го сезону великої сцени відбудеться 3 листопада. На глядачів чекає вистава «90 перлин на оксамиті рампи». Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня о 19-й, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.